Сьогодні хотів би розказати по не тільки презентація називається Ansible for AWS User Management, але це якби не тільки User Management, це можна в загальному сказати і EM Management, тому що типу, ми за допомогою Ansible менеджимо і якби юзерів, і групи та ролів. Це все зроблено типу, автоматизовано. Ну, але про це якби я розкажу вже далі, як це все у нас здійснено. Пройдемося по агенді, тобто декілька слів про себе, чому саме Ansible, типу, які іщуси були і які для цього солюшени ми знайшли, і демо, тобто покажу якби на практиці, тобто в своєму AWS аккаунті, як це працює, тобто як це все менеджиться. Ну, пару слів про мене. Мене звати Максим, працюю вже 3 роки девопсом у соцсерві, маю декілька сертифікацій, це і AWS, і Red Hat. Планую якби здобувати далі різні AWS-івські сертифікації. Ось так виглядає в середньому, тобто на AWS-і розділ юзерів. Тобто у нас є список якихось юзерів, юзери є приатачені до якихось груп, ну, але бувають ситуації, тобто коли проєкт виростає, або коли є декілька AWS-аккаунтів, кількість юзерів може збільшуватись, кількість груп з перемішаними теж можуть збільшуватись, і ну, часто таке трапляється, коли тестер може прийти попросити тимчасово якісь перемішини там, на одному аккаунті, йому ці перемішини надали, але відповідно в нього цих перемішинів не має бути, і чим більше якби юзерів, тим тяжко, тим легше з цим усім заплутатись і мати ось таку ситуацію, коли безліч юзерів мають доступ до безліч груп. Тобто це якби або запам'ятовувати, або десь записувати. Тобто як це можна робити ефективніше? Для цього ми вибрали саме Ansible, тому що він використовується у нас для багатьох інших якби автоматизацій. І як це виглядає? Тобто усі юзери можна тримати в одному YAML-файлі. Ось так виглядає приблизно структура. У нас є дикт, в якому є назва юзера і групи, до яких вони належать. І виходить, що Ansible у нас запускається щодня о 12-й по американському часу, тобто по часу клієнта, о 12-й годині ночі, і якщо там в день якісь перемішини були поміняні, тобто якісь нові групи були додані для якихось юзерів або ж видалені, о 12-й ночі запускається Ansible, який вертає це все до того стану, який був, тобто який є описаний у цьому YAML-файлі. Тобто, і ще яка в цьому є зручність, що усі зміни щодо юзер-менеджмента, груп-менеджмента та рол-менеджмента ми маємо на гіті. Тобто, якщо ми хочемо додати якусь нову роль юзера-групу, це потрібно додати в цей якби YAML-файл і закомітити. Тобто, і вся історія тоді видно. Тобто, не може бути якихось ситуацій, коли хтось щось поміняв і невідомо, хто це зробив, і все перестало працювати, тому що Ansible щодня все це ревертає. Ось це як виглядає кусочок коду з груп менеджмента. Це працює тільки в версії Ansible 2.4, тому що цей модуль був релізнутий тільки в Ansible версії 2.4. Частина цього модуля була написана мною, тому що був створений pull request на GitHub, він був неробочий для старої версії. Якби нам якраз по проєкту цей підход, ця функціональність була потрібна, я цей модуль дописав, клієнт дозволив якби його заопенсорсити, тому в версії 2.4 цей модуль був релізнутий. Як це виглядає? Перше, так само, як і з юзерами, у нас є дикт, в якому ми маємо назву групи. User, тут є дві опції. Тобто в даному випадку це залишається пуста. Якщо б тут були якісь юзери, ці б юзери були додавлені. І policy, тут є теж дві можливості. Задати або просто ім'я policy, або full ARN name. І, відповідно, коли запускається Ansible, ці усі полісі будуть, групи з цими полісями будуть створені. Як це виглядає в самому модулі? Ось оцей опція Purge Users, ось вона саме відповідає за поле Users.
якщо поставити цю опцію в Yes, то при пустому списку юзерів усі юзері будуть виділені з AWS аккаунта. Якщо тут будуть якісь юзери, то видаляться з AWS аккаунта відповідно усі юзери, яких немає в цьому списку. І тут стандартно ми йдемо циклом по цьому дікту. З цього дікту беремо ім'я групи, його полісі і лист юзерів. І, тобто, запускається, створює по черзі усі групи, які в нас є в EM-файлі. Аналогічна ситуація з ролями. Тобто, це теж працює в версії 2.4. Якщо використовувати старішу версію Ansible, тобто менше 2.4, то полісі потрібно задавати full ARN name. Тільки в версії 2.4 з'явилась можливість вказувати якби конкретно policy name, але є відмінність, що для policy потрібно обов'язково створювати trust document. Як ми поступили в цій ситуації? Тобто у нас, крім стандартного цього дикта, є ще папка, називається вона file, і відповідно лукапом ми читаємо, тобто так само читаємо по дікту, і для кожного полісі читається файл, який тут зазначено. Ще є доволі цікава якби функція, це інтеграція з LDAP-ом. Це ми використовуємо для юзерів. Якби для LDAP-у є, звичайно, можливість підключити ADFS, але в ADFS є деякі лімітейшени, які конкретно нам не підходять. Він у нас теж є підключений, але ми запускаємо, тобто є лімітейшен, що токен, який отримуєш при використанні, наприклад, щоб використовувати command line тулзу від AWS-у, отримуєш токен, і токен цей діє тільки одну годину, і на даний момент немає можливості збільшити час життя цього токену. Тобто, якщо запускається якась операція, яка працює довше години, то через годину цей токен експайрнеться, і відповідно усе сфейлиться, тому що доступ до AWS пропаде. Через це у нас є ще інтеграція з LDAP-ом. Як це працює? Тобто для цього треба встановити модуль, який називається Qnode Lookup LDAP Plugin. Він встановлюється стандартно, як будь-який Ansible. Це Ansible Galaxy Install і Qnode Lookup LDAP Plugin. Коли встановлюється цей плагін, додається новий цикл, який називається viz.ldap. А в файлі, тоді виходить, в файлі змінами в Ansible потрібно створити конфігурацію. Тобто тут пароль до LDAP-у, тобто до юзера, який буде читати з LDAP-у, конкретно юзер, пароль, і вже тут створюється окрема група. У нас, наприклад, в LDAP-і є група девелопери, є група адміни, і Ansible по ось цих фільтрах, які тут описані, витягує ім'я юзерів. І ось так вони у нас створюються. Тобто це є якби стандартний viz.item, тільки що воно читає з LDAP-у. І так само якби на видалення, коли юзер видаляється з LDAP-у, Ansible теж його видаляє, що зручно, коли юзер, наприклад, звільняється, чи ну, або будь-що, коли юзер блокується в LDAP-і, він автоматично видаляється з AWS-аккаунта. Ну, це так пара слів про Ansible, якщо хто не користувався, що крім EM, він має інтеграцію з дуже багатьма модулями, там самі популярніші це S3, RDS, Kinesis, це ще є EC2 і велика кількість інших модулів, які можна, функціонали, які можна автоматизувати на AWS, він ну, простий і доволі зручно ним користуватись. Давайте тепер перейдемо до демо. Зараз я покажу. Так, відкрию. Ось, всі бачать мій едитор? Так. Так. От, є у нас роль, ось тут встановлений є ось цей плагін, він типу знаходиться в папці з ролями, де усі інші ролі. Ось це є структура нашої ролі EM Management.
У нас використовується багато, у нас є 5 AWS аккаунтів, і через це, тобто, варіабли для всіх аккаунтів в окремому файлі. І Ansible Playbook запускається з додатковою варіаблею, в якому вказується аккаунт name, тобто він знає, який аккаунт йому створювати юзерів. Ось так виглядає типу, наш саме YAML файл. Тобто я залишив тільки декілька юзерів. Не усі, які у нас є реально на проєкті. Ось у нас є список юзерів, список груп, список ролів. Ще є ignore trolls, є так само ignore groups і ignore users. Це зроблено для того, якщо є якісь групи, які ми не хочемо менеджити через Ansible, у нас це групи і ролі, які створені за допомогою CloudFormation темплейта, тому що у нас є типу IT департмент, який типу створює initial ролі, і вони за них відповідають. І відповідно вони просили, щоб ми їх не чіпали, тому вони є просто в ignore rules, тому що якщо їх не включити ні в якості цих попередніх діктів, ці ролі чи групи, чи юзери будуть просто видалені при запуску Ansible. Так, це я розкоментую, бо це я провіряв, чи працює видалення. Так, ось. Якщо йти по коду, так коротенько розкажу, тому що в презентації в кінці в додатку є повний типу код, як у нас виглядає юзер менеджмент. Це можна якби трошки переробити, і це так само буде для role management і для groups management. Бо зі створенням в Ansible все дуже просто, там потрібно буквально декілька кроків, а от з видаленням є проблеми, тому що неможливо видалити юзера чи групу чи роль, якщо, наприклад, для юзера є якась заасайнена група, чи є якийсь заасайнений inline permission, чи будь-що інше заасайнене, Ansible не зможе це видалити, тому що буде error, і потрібно якось порівнювати які юзери є в нас в листі, яких немає на Амазоні або наоборот. Давайте зараз я запущу якби саме Playbook. Так, покажу спочатку AWS аккаунт. Тобто ось у нас є, немає груп, немає ролів, є два юзера. І я запущу Ansible Playbook. Тут просто запускається без ніяких додаткових параметрів. Є додатковий параметр, але це коли будемо при повторному запуску запускати. Це не займає багато часу. Спочатку береться список усіх, починається все з груп, береться список усіх груп, які є на AWS, порівнюється з списком груп, які є в нас в листі. Якщо є якісь невідповідності, вони, групи створюються, видаляються. Далі така ж ідентична ситуація з юзерами, тобто порівняння списку юзерів, які є на AWS, з порівнянням списку юзерів, які є в листі. І в самому кінці це відбувається з ролями. Зараз ми бачимо, що усе створюється. Це, якщо відповідно юзер уже існує, то це нічого не міняється, тобто залишається зелененьким. Ось все відпрацювало. Ми можемо подивитись, тобто у нас з'явилось 5 груп, там деякі без юзерів, але це просто так задано в параметрах. Ось, наприклад, Ansible Manage Service має в собі заасайнено 3 юзера. Так само з'явились юзери, які заасайнені до певних груп, і з'явились ролі. І з'явились ролі. Яка є проблема, яку потрібно, тобто є різні методи, як би це вирішити. Проблема в тому, що юзер, якщо створюється юзер, він створюється без паролю і створюється без access key'ів. Ну, access key'ї може юзер сам згенерувати, а пароль не створюється. Бо, якби, як варіант, це мати якийсь дефолтний пароль, але це, який асайниться для усіх юзерів, а потім юзер заходить, і при першому логуванні він його міняє, але це не дуже секюрно, тому ми вирішили, що є адмін. Тобто юзер створюється, потім просто адмін заходить і генерує пароль і віддає юзеру, для якого він створювався. Зараз, якщо ми візьмемо, я ось закоментую декілька, один аккаунт закоментую групу і закоментую роль. І запустимо повторно. І ці групи,
і юзери мають видалитись. В груп модулі є невеличкий якби баг, тому що незалежно від того, чи створюється юзер, чи не створюється, завжди показано, як changed. Цей баг має бути виправлений в Ansible версії 2.5. Так, тут з'явився error. Щось не так в темплеті. Тобто все видалилось, воно не змогло видалити inline policy з ролі. Але перевіряємо AWS аккаунт. Тобто тут ми забирали... так, кого ми... група Analytic Platform Developers. Бачимо, що її немає. Далі намагалась видалитись роль, але, як бачимо, вона не видалилась, тому що по якійсь причині воно не змогло забрати inline policy, бо так, яку ми роль намагались видалити, це була роль Airflow. Я до цього подивлюся. Зараз ми її, щоб продемонструвати, я її просто видалю, ще продемонструвати саме user management. От бачите, знову групи всі пише changed, хоча насправді ніяких змін не відбувається. З ролями такої проблеми немає, та з юзерами теж немає. Ось зараз юзери в нас йдуть самі останні, в кінці має видалитись цей юзер, якого ми видалили. А, він не видалився, з'явилось просто повідомлення, що юзер має бути видалений. Для цього треба додати додатковий параметр. Тобто це зроблено для того, щоб юзер не завжди видалявся, бо бувають такі ситуації, коли випадково, ну, тобто, щоб випадково не видалився юзер. Тому спочатку йде провірка, коли ми бачимо, що цей юзер дійсно має бути видалений, ми ставимо remove not allowed. Доки воно виконується, трошки розкажу ще про код, в чому, якби, як це все реалізовано, щоб, якби, повний цикл. Можна, наприклад, піти з груп. Спочатку запускається group management, потім group push and authorized. Group management, що тут робиться? Отримується список усіх груп, які є в AWS. Далі йдуть певні трансформації, тому що в кінцевому результаті нам треба цей список груп, який отримуємо від AWS в JSON, привести до YAML-файла. Ось тут це відбувається. І єдиний варіант, як я знайшов, щоб порівнювати списки груп, які є на AWS, зі списками груп, які є в Ansible, це заюзати джинджівські темплейти. Тобто тут генерується у нас темплейт group list, тут є цикл, і йде відповідно порівняння з усіма цими списками, і в кінці формується просто YAML-файл, в якому є список груп, які мають бути видалені. Так. Після цього цей файл інклюдиться, тобто він просто згенерувався, а потрібно його заімпортити як variable. І створюються усі групи, які мають створитися, тобто з дікта. Після цього запускається наступний play, це видалити групи. Для того, щоб видалити групи, з груп мають бути забрані усі inline policy і усі managed policy. Ansible дозволяє автоматично забрати managed policy, але не дозволяє забрати inline policy. Тому нам знову потрібно отримувати через AWS EAM список policy, знову їх трансформувати до YAML файла, і тоді, якби, з'являється можливість їх видалити. А з managed групи цієї проблеми немає, тому що Ansible цей модуль вміє менеджити managed policy. І в кінці відправляється Slack message, що зі списком груп, наприклад, які були видалені. Так, ми можемо подивитися, що повернемося сюди, що user svc airflow dev був видалений, повертаємося до юзерів, і видно, що цього юзера немає. Дякую за увагу. Якщо є якісь запитання.
Ну, наверное, первый вопрос, который бы хотел спросить. А скажите, пожалуйста, вы сравнивали, типа, возможность, вернее, рассматривали ли возможность имплементации всего этого дела через лямбды? Потому что, ну, тут, типа, ну, насколько это было бы, или просто вы не рассматривали такой вариант? Ну, ми, чесно, ми цього не розглядали, бо клієнт хотів саме Ansible, бо він для всього його використовує, тому якби єдиний варіант був Ansible. Я понял. Хорошо, спасибо большое. Ну, якщо питань немає, було б мені цікаво дізнатись, чи хтось використовував взагалі Ansible, тобто для менедження юзерів якби груп ролів, і можливо є якісь простіші і кращі варіанти, тобто як це можна зробити не так, як у нас, бо це доволі якби получається з цими з створенням все просто, а з видаляннями доволі складно. Я думаю, вы являетесь первопроходцем в этом деле, потому что, ну, честно говоря, я тоже не встречал, чтобы кто-то так вот на Амазоне прямо автоматизировал. Обычно вручную как-то создается, по крайней мере, из того, что я видел. Ну, як я казав, в кінці є приклад коду, де можна усе подивитись, тобто як це відбувається, розібратись, якщо, тобто, хтось захоче це реалізувати в себе на проєкті, то можете звертатись. Я